четвер, 29 квітня, на годиннику 14.01. Новини стартують на Одеса Лайф. У студії Саша Корінь. Вітаю. І коротко про головне. Учень 8 класу Одеської школи номер 22 використав перцевий балончик на уроці і влучив в очі вчителю математики. Як повідомляє донька потерпілої, педагог зробила зауваження учню, начебто той не записує нічого в зошит, на що він відповів досить зухвало. А коли жінка попросила повторити ще раз, але вже на камеру, підліток використав балончик. Наразі жінці з опіками рогівки ока вже надали першу медичну допомогу. До того ж, на місці події були співробітники головного управління Нацполіції в Одеській області. Наразі говорять про те, що дії підлітка кваліфікуватимуть за статтею 296 Кримінального кодексу України. Але в школі дитина з 1 класу по 11, а в нашому з вами житті, як в житті батьків, вона на все життя. Тому я б все ж таки в першу чергу посилила роль родини і відповідальність внутрішню кожної родини. Вчора те, що ми побачили в школі, на директора спробували тиснути, батько погрожував директору школи. Нам довелося направляти, просити поліцію посилити охорону закладу освіти. Це неприпустимо. Півтора години відео для облради за 50 тисяч гривень бюджетних коштів. Наприкінці березня голова обласної ради Григорій Діденко уклав договір на 49 тисяч 440 гривень, згідно з яким діяльність органу буде висвітлюватися в ефірі Одеського телеканалу. Сергій Гриневецький ще раз наголосив на важливості методичної підтримки об'єднаних територіальних громад. Зокрема, голова Одеської державної адміністрації поскаржився, що в деяких громадах видатки на харчування дітей становлять 2-3 гривні, а заробітна плата майже 50 тисяч мешканців Одещини нижче прожиткового мінімуму. Саме питання ефективного використання бюджетних коштів постійно будуть на контролі в обласній державній адміністрації. Розглядаючи доходну частину і видаткову частину, ми зосередили увагу в першу чергу на те, що більше 50 тисяч офіційних працівників в Одеській області отримують заробітну плату менше мінімальної, а це великий резерв надходження до бюджету. Також по доходній частині я звернув увагу на нормативну грошову оцінку земель, бо деякі місцеві громади не переглядали їх більше 10 років.